учні шкіл міста зібралися разом у справжнє зіркове сузір'я Бердичева. Конкурс із такою назвою втретє провели управління освіти і науки та Центр позашкільної освіти імені Олександра Разумкова. Сузір'я Бердичева – конкурс, який проводиться під патронатом нашого міського голови з метою відкриття нових талантів. І сьогодні збирається найталановитіша, найспівучіша частина нашого шкільного життя. Я бажаю вам від імені міського голови Василя Костянтиновича Мазура, від управління освіти і науки, від Центру позашкільної освіти, звичайно, насамперед перемог. Нехай переможе сильніший. Успіхів усім вам! Участь у цьогорічному конкурсі забажали взяти близько 500 школярів віком 6-17 років. Першими сузір'я відкрили 87 вокалістів, які здебільшого виступали з естрадними піснями. Другокласниця із 7-ї школи Ангеліна Нечипорук на сцені не новачок. Займається в ансамблі «Краплинки», а йдучи на конкурс, заручилась допомогою вчительки і мами. Зачіску мені мама робила, а костюм – моя вчителька Наталя Васильівна. Наталя Васильівна знайшла. Скажи, скільки років ти вже співаєш і чому ти це робиш? Я десь співаю з 5 років, десь 3 роки з половиною співаю. А ти вже десь виступала? Так. Да. Де? Виступала в Новограді, в Волинському, виступала тут на прогресії, на всяких святах. Як ти думаєш, хто переможе сьогодні в вашій віковій категорії? Не знаю. Хто переможе, той і молодець. Масу приємних емоцій та захоплення в поважного журі і усіх глядачів викликала Настя Давидова. У свої 9 дівчинка вже має 4 роки співочого стажу і мріє про кар'єру виконавиці. Не давайте судити, посміхайтесь, почечо, наші діти, наші діти, будуть жити краще нас. Здавалося, що ця пісня показує, яка я талановита, що я вмію і церкове щось робити, і танцювати, і співати. І я гадаю, що мені хороший приз випаде. Я дуже довго-довго тренувалася, щоб зробити цю пісню. Услід за солістами своє мистецтво демонстрували дуети, тріо та ансамблі. Їх на конкурсі було небагато, зате виступали колективи дуже яскраво. Майже кожен учасник молодшої вікової групи 6-9 років вражав слухачів не лише голосом, а й вбранням. Я буду виконувати караоке «Україна» пісню. Я прийшла з веселим настроєм і мені дуже хочеться заспівати цю пісню. Я люблю найбільше українські пісні. Мені допомагали виконати цю пісню Галина Васильівна. Я буду її співати з Ратиком та Кристиною. Після наймолодших учасників волю своїм голосам дали середня та старша вікові групи. Наталія Рощенюк змагалась у сузір'ї вдруге. Під час виступу семикласниця ані трохи не хвилювалась, а набиралась досвіду. Кожний конкурс – це як маленький урок, який тобі додає до твоїх знань ще більше. Ти стаєш більш досконалим, ти слухаєш інших і розумієш, що тобі ще не вистачає, що потрібно допрацювати. Зараз я хочу виступити і показати те, що для мене головне не перемога, а участь. Адже я хочу донести людям багато радості, тепла і що дитинство – це казка, яка колись може закінчитись. Майже всі, хто того дня виходив на сцену, робили це, маючи за плечима кількарічний виконавський досвід. Щоправда, раніше більшість учасників виступала лише у стінах своєї школи. Виняток становили вокалісти, які додатково займаються співом. Я займаюся в будинку дитячої творчості імені Разумкова з В'ячеславом Поплавським і в джазовому колективі співаю джазові пісні.
сьогодні українську на конкурс? А сьогодні вибрала українську пісню. Вирішила, тому що конкурс більш український і якось українська пісня, вона завжди буде цінуватися. Розсилась мріями, цвіла калиною, летіла вигін над Україною. Конкурс дитячої творчості, крім вокального, матиме ще два відділення – хореографічне і театральне, які відбудуться найближчим часом.